чверті молодих українців не хочуть триматися України. А за кількістю охотників виїхати до США – Україна на третьому місці у світі. Понад мільйон уже чекають наступного року на результати лотереї Green Card. Більше від українців заявок подали лише бангладешці та нігерійці. Але є й такі, хто покинув Америку, щоб закохатися в Україну. Про тих, хто їде і тих, хто повертається. Олена Угрин. Його батько – американський мільйонер, а він покинув Сполучені Штати, щоб оселитися в полтавській глушині. І про батькові гроші говорить неохоче. Я не знаю, скільки він грошей має. Він має пару хатки, що коштували пару мільйон. Він є стоматологіст. Американський стоматологіст – це не бідняк. Дідусь із бабусею Юрія тікали до Америки від комуністів. Через кілька десятиліть їхній онук повернувся на землю предків, щоб відроджувати кобзарство. Зізнається, коли приїхав сюди, української майже не знав. Ну, так, ні, добрий. Борщ, чай, добрий день. За 13 років, що вже мешкає в Україні, вивчив. А торік ще й купив стару хату на Полтавщині. У колишній стодолі влаштував майстерню, де робить давні вкраїнські інструменти – торбани, кобзи та ліри. Та сам же на них і грає. Всі покою щиро прагнуть, а не в єден гуж всі тягнуть. Той направо, той наліво, а все браття то-то диво. На землі предків Юрій одружився з українкою, має трійко діток. Найстаршого, якому вже 2,5, назвав Іваном Мирославом. Іван – на честь Мазепи. Мирослав, бо так звали дідусевого брата, що його закатували більшовики. А це студент-третєкурсник Дмитро розглядає краєвиди Майамі. Уже в лютому він із батьками вирушає туди постійно жити, бо виграли це право в лотереї Green Card. Подавали на неї 6 років поспіль. У посольстві Сполучених Штатів кажуть, такі як вони, в Україні не виняток. За даними дипломатів, 2012-го на розгляд результатів лотереї Green Card очікуватимуть 1 100 000 українців. Ще рік тому ця цифра була меншою – на ті ж 100 тисяч, а 5 років тому – удвічі. Тож цьогоріч Україна посіла третє місце у світі за кількістю охочих виграти право виїхати в Штати одразу ж після Бангладешу та Нігерії. У посольстві це пояснюють привабливістю американської економіки та мають версію, чому щороку такий інтерес зростає. В Україні щораз більше людей починають користуватися інтернетом, тож для них стає дедалі простіше подавати на Green Card. І це ще один чинник, чому кількість її громадян, що прагнуть проживати у Штатах, збільшується. У Дмитра, що незабаром підкорюватиме простори Майамі, інша думка. Мені подобається, що закони в цій країні діляться не для людей, а для щастя дітей депутатів. Тобто я не хочу свій будучий труд вкладати в їхню життя. А в Америке же законы и вообще жизнь там, она вся делается для людей. Дмитро переконаний, на батьківщину більше ніколи не повернеться. Тієї ж думки і американець Юрко. Каже, у США для нього нічого цікавого. Я народився на той золотий край. Коли я бачу Мерседес, це авто, це добре авто, але це не момент спокусливий. Я жив в великій хаті, а що? Я не оцінюю великі хати. Я шукаю той загублений культура, що звідки мої бабуні і дід. Щоправда, таких як Юрій в Україні одиниці, та й взагалі громадяни Сполучених Штатів, що мешкають у нас, то дивина. Мінсоцполітики нарахувало, зареєстровано лише дещо більше за сотню американців. Олена Угрин, Олександр Юткович та Андрій Барков. Програма «Вікна» СТБ.